Фармадол. Забудь про головний біль. Уявіть українця, якому вдасться створити музику Різдва та передати магію свята за допомогою семи нот. Це він використав народні наспіви та створив кавери на українські пісні ще до того, як це стало мейнстрімом. Ясна річ, йдеться про Миколу Леонтовича, геніального композитора, чий щедрик лунає впродовж усіх свят. Його життєпис засвідчує, сумлінна праця є запорукою створення шедеврів. Так, виконуючи домашнє завдання з музики, митець напише перше аранжування для старої щедрівки про ластівку. Подальші обробки мелодії подарували ще три варіанти, однак які не зуміли надовго задовольнити смаків автора. Саме четверта версія проклала щедрику дорогу у життя, а хорова капела «Думка» Олександра Кошиця, гастролюючи світом, принесла заслужене визнання. Сам же композитор до останнього вагався, чи давати свої партитури. Мовляв, вони ще сирі та не готові. Після від'їзду артистів сів за п'яте аранжування. Загалом робота над «Щедриком» тривала без малого 18 років. Природна скромність автора та невпевненість у власних силах могла би зіграти злого жарту з «Щедрівкою». Сам твір виявився настільки цікавим та популярним, що на одному лише концерті у Київському університеті, де відбулася презентація, його виконували 16 разів на біс, а американський композитор українського походження Пітер Вільховський, натхнений музикою Леонтовича, створив до неї англомовний текст. Це і донині найпопулярніша різдвяна пісня із сотнею різних версій та варіантів виконання. Як вам, наприклад, щедрик, зіграний професійними баскетболістами за допомогою 10 м'ячів. А нещодавно, як і 100 років тому, «Щедрик» залунав у стінах легендарного Карнегі-Холл у Нью-Йорку. Твір Леонтовича виконали разом три українські колективи. Наприкінці концерту на вимогу глядачів його проспівали ще раз експромтом спільно з американським хором. Тим не менш, «Ластівка» не принесе слави композитору за життя. Микола Дмитрович і далі залишатиметься простим вчителем музики, організатором хорових колективів, українським митцем. Напередодні трагічної загибелі від рук чекіста композитор почав працювати над оперою «Русалчин Великий», завершити яку через багато десятиліть судилося не менш видатному Мирославу Скорику. У творчому доробку митця понад 150 творів, кожен з яких – дивовижне хитросплетіння народного та авторського, вишуканого та простого, що у поєднанні створює яскраві, незабутні композиції, слухаючи які, переконуєшся у щирості слів Кирила Стеценка про Миколу Леонтовича. Він ніби різьбяр у музиці, що творить найтонші музичні вартості, неначе кружева із шовку. Кирило Стеценко.